Перший Лев Амур з'явився у Сергія Пальохіна 9 років тому, коли чоловік працював у цирку. За 4 роки Сергію запропонували взяти до себе левицю Тіару. Так виникла левина родина, згадує чоловік. Уже от вони в нас живуть разом, виходить, 6 років. Ці лев з львицею, вони кожен рік дають потомство, скажімо, на удивлення. Після появи левиного сімейства виникла ідея створити центр для диких тварин, каже Сергій Пальохін. Щороку левина пара народжує по 3-4 левенят. Цьогоріч також мають надію на поповнення. Після того, як левенята підростають, їм роблять щеплення та шукають нову домівку, додає чоловік. Зв'язуємося з зоопарками. Більше от вийшло, що приїжджали за кордон, забирали їх. От останніх забрали, по-моєму, з Англії чи Великобританії приїхали, їх забрали. Вони спілкувалися з Міністерством нашої екології, вони отримали дозвіл, отримали там документи, і от вони приїхали і забрали двох нас. Про подальшу долю левенят Сергій Пальохін слідкує за допомогою фото та відео, яке йому надсилають з місць їхнього перебування. Каже, в дорослих тваринах важко впізнати колишніх малюків. Дуже тяжко відстежувати, бо фактично тварина, коли ти бачиш її маленький, вона виростає, вона трошки міняється. Тобто це вже спеціалісти, які на протязі довгого часу наблюдають, вони бачать вже, коли стає доросла тварина. Так само, от і коли видається паспорт ветеринарний, там є так само вклеюються фотографії. Вклеюються вже не маленького, а дорослого тварини, щоб можна було по окрасу, по ознакам всім бачити, що іменно та тварина. Діти Амура і Тіари проживають в Австралії, Африці, Великобританії. Є кілька левенят, що живуть у приватних зоопарках України. З минулорічного приплоду залишилася самиця Клеопатра, які вже шукають пару, каже Сергій Пальохін. Ми просто візьмемо хлопчика від нашого потомства, зв'яжемось будь-яким зоопарком, який у нас в країні є, і домовимось, щоб поміняти, тобто, щоб не були вони рідньою. З дозволу ветеринарних служб і спеціалістів через 2-3 роки будемо ставити питання, щоб все-таки дорослим цим левам якось зробити, може, стерилізацію для того, щоб вони жили довше собі. Своїх великих кішок Сергій Пальохін годує м'ясом. Каже, один лев з'їдає середньому 3 кілограми м'яса на день. Даємо курятину, говядину, там буває каніну от на бойнях. Тобто зв'язуємо, у нас є вже домовленості з бойнями, м'ясокомбінатами такими, то нам дають продукцію і ми от цим їх годуємо. В неволі леви можуть жити 20 і більше років за умов належного догляду, додає Сергій Пальохін. Нині планують розширювати вольєри для них відповідно до нових норм. Раніше повинна була бути вольєр на одну таку тварину 30 квадратних метрів, зараз трошки вони змінилися, це правильно, що вони змінилися, це повинен бути на одну тварину 100 квадратних метрів. Тобто, виходить, от зараз у нас будемо шукати так само допомоги, якісь спонсорів, щоб трошки більше робити самі вольєри. Леся Боровець, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.